У минулому році Авангардська, Шабська та Біляївська об'єднані територіальні громади увійшли до 20-ки найкращих в Україні за бюджетними показниками. Найбільші доходи має Авангардська ОТГ, там середня зарплатня становить більше 15 тисяч гривень на місяць. При цьому в середньому по області заробляють на третину менше. Зазначу, наразі в Одеській області налічується 32 ОТГ, 6 із них створили в минулому році. У нас 30% лише області покрита громадами, але 14% населення сьогодні проживають.